Друзі, приготуємо сьогодні курячі гомілки в маринаді, запечені в аерогрілі. Звісно, їх також можна приготувати і в духовці. Швидка, смачна і поживна страва. Давайте приготуємо їх разом. Це просто. До речі, а ви знаєте, що наші слова «страва» і «мед» відомі римським історикам ще з 3 століття. І це не жарт. Нам будуть потрібні самі гомілки, сіль, мед, гірчиця, прянощі. По-перше, робимо маринад, додаємо гірчицю, мед, сіль, чесник, перець, трохи лимонного соку. І залишаємо хоча б на 10 хвилин. Краще трошки довше. Робимо гарнір за вашим смаком. Гріємо воду. Я зварю макарони. Але і гречка буде добре. Солимо. Макарони готові. Зливаємо в хліб. Додаємо шматочок вершкового масла. Тим часом завантажуємо гомілки в гриль. Обираємо програму з куркою. Це 180 градусів на 30 хвилин. Якщо нема, я вже казала, аерогріля, нічого, в духовці ви теж зможете запекти. Буде теж смачно, але там треба додати олії. Через 15 хвилин треба обов'язково перегорнути гомілки на інший бік. Дуже приємний аромат. Гомілки готові. А ось і вони. Гарнір по тарілкам. Апетитно пахнуть, добре підсмажилися, зі шкоринкою, як і повинно бути в грілі, але одночасно м'ягенькі і соковиті. І без зайвого масла. Зверніть увагу. Зелений горошок, майонез чи сметану – це вже за вашим власним бажанням. Все, друзі, можна сідати за стіл. Всім смачного, бережіть себе, бережіть своїх рідних. До побачення! Все буде Україна!